Вітаю всіх в ефірі 24-го. Дякую, що ви разом із нами. Мене звати Андріана Кучер. І далі впродовж наступних двох годин у цій студії будемо підбивати підсумки дня сьогоднішнього, уже 633-го дня Великої війни. Починаємо з такого. На Запоріжжі від ракетних ударів сьогодні загинуло двоє рятувальників. Про таке повідомили у Національній поліції. Там документують наслідки чергового воєнного злочину окупантів. Сьогодні росіяни атакували Комишуваську громаду тричі після перших двох влучань. Поранення отримали четверо місцевих жителів. У житловому будинку почалась пожежа. Коли ж на місце події прибули поліцейські та рятувальники, росіяни втретє атакували мирний населений пункт. У результаті останнього обстрілу загинуло двоє співробітників ДСНС, ще троє їхніх колег отримали поранення різного ступеня тяжкості. Тип ракет, якими росіяни сьогодні атакували Запорізьку область, ще встановлюється. Ну і російська армія продовжує нещадно обстрілювати Херсон. Під час сьогоднішньої атаки на місто поранення отримав волонтер. Про це повідомив очільник Херсонської обласної військово-цивільної адміністрації Олександр Прокудін. Через російський обстріл Херсона постраждав волонтер. Це 42-річний чоловік, який потрапив під вогонь ворога у власній автівці. Потерпілого доставили до лікарні з вибуховою травмою та уламковими пораненнями. Криють вогнем росіяни не тільки сам Херсон, а й правий берег Херсонщини. Російські війська обстріляли селище під Херсоном сьогодні. Там, на жаль, також є поранений. Окупанти вдарили з артилерії по підприємству у селищі Велетенське. Поранення отримав 56-річний чоловік, повідомили у Херсонській обласній військово-цивільній адміністрації. Близько 13:20 ворог обстріляв будівлю підприємства з артилерії. Постраждав 56-річний чоловік. В нього діагностували вибухову травму, поранення грудної клітини та ноги. Зараз потерпілий знаходиться у хірургічному відділенні лікарні. Ну і після нічних обстрілів росіян є поранений, на жаль, і на Одещині. Там також сьогодні 2000 родин залишилося без світла. Окупанти влучили в об'єкт енергетичної інфраструктури, повідомив голова Одеської обласної військово-цивільної адміністрації Олег Кіпер. В Одеському районі відбулося влучання в об'єкт енергетичної інфраструктури. Один цивільний співробітник отримав поранення, його госпіталізували. Пошкоджено адмінбудівлю, спалахнула пожежа, яку оперативно ліквідували. У Міненерго згодом уточнили, що під атакою опинилася нафтобаза на Одещині. Внаслідок удару також пошкоджено електромережі. У ДТЕК повідомили, що в області 2000 родин залишились без світла, а ситуація також ускладнилась і несприятливими погодними умовами. Енергетики працюють над відновленням електропостачання. Ця атака ворога, власне, і спричинені нею пошкодження енергооб'єкта не вплинули на загалом роботу енергосистеми. Вона працює стабільно, запевнив голова правління «Укренерго». Володимир Кудрицький підкреслив, що окупанти влучили по об'єкту регіонального значення. Ну і, за його словами, з досвіду минулого року можна зробити висновок, що окупанти намагаються атакувати об'єкти енергетики біля великих міст. Тому наші енергетики зараз приділяють підвищену увагу інфраструктурі, розташованій у таких регіонах, повідомив очільник, власне, «Укренерго». Ну і я нагадаю, що цієї ночі Росія атакувала нас 8 годин, випустивши майже 40 шахедів по Україні. Дрони «Камікадзе» запускали з півночі, а також з південного сходу. Всього їх було 38, наші військові збили 29 іранських безпілотників. Ймовірно, ворожі дрони «Камікадзе» намагалися прорватися в повітряний простір столиці. У Київській області цієї ночі працювала протиповітряна оборона, а тривогу оголошували двічі. Попри спроби ворога атакувати столицю, всі цілі у небі над Києвом і на підльоті були збиті, власне, в області. Шахеди атакували у кілька хвиль групами у різних регіонах України в зонах відповідальності усіх повітряних командувань повітряних сил, повідомили там. Також там показали, як наші захисники збивали дрони цієї ночі. Командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук сьогодні, в день сержанта, подякував
сержантам, які в тому числі командують вогневими мобільними групами, які щоночі знищують ворожі шахеди, ну і, власне, оприлюднив відео бойової роботи. Щодня і щоночі під керівництвом досвідчених командирів-сержантів на бойові позиції висуваються підрозділи мобільних вогневих груп. І саме цієї ночі, 18 листопада, мобільні вогневі групи Сил оборони знищили майже два десятки ворожих ударних БПЛА. Знаю і розумію, як нелегко дається цей результат. Періодично публікую відеороботи наших мобілок, аби вся країна бачила вашу невтомну працю, чула ваші нестримні емоції при кожному збитому шахедові. На відео нічна бойова робота наших військових на південному напрямку. Ворожий ударний дрон із ПЗРК знищує майбутній сержант, а нині старший солдат Микола Салабуда, стрілець-зенітник взводу охорони Херсонської зенітно-ракетної бригади. Що цікаво, це його перший пуск і перше одразу збиття. А Микола привітав своїх побратимів, які нині відзначають День сержанта. До цих привітань, звісно, приєднуємося і ми. І дякуємо за службу усім нашим сержантам і загалом захисникам нашої країни. Російські війська, треба ще сказати, що почали застосовувати у війні проти України новий дрон «Камікадзе». Він називається «Скальпель». Розробка дрону належить конструкторському бюро «Восток». Раніше там заявляли, що розпочали дрібносерійне виробництво платформи «Скальпель». На даний момент начебто виготовляється 20 таких виробів на місяць. А за потреби, як там зазначають, виробництво може бути значно розширено. На даний момент російським військам поставлено одну партію «Скальпелів» у розмірі 15 виробів, зазначив представник цього конструкторського бюро. Російський безпілотник одноразового застосування, власне, «Скальпель», призначений для ураження наземних цілей, тобто фактично це дрон «Камікадзе». Він підходить під більшість боєприпасів, які використовують нині російські війська. Маса корисного навантаження, як зазначається, становить 5 кілограм. І у порівнянні з ланцетами, які росіяни активно використовують вздовж лінії фронту, «Скальпель» має більше на 2 кілограми якраз корисного навантаження і так само більшу швидкість на 10 кілометрів на годину. Також треба сказати, що дальність польоту цього нового російського безпілотника складає до 40 кілометрів. Теж зауважу, що вартість виробництва «Ланцет» не розголошують, однак розробники «Скальпеля» заявляють, що він буде виготовлятись за доступнішою ціною. Також відомо, що деякі компоненти дрона мають іноземне походження, на жаль. Далі будемо говорити якраз про українські дрони, які у кількості 2000 передали на найгарячіші ділянки фронту. Про таке сьогодні повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Він зазначив, що Сили оборони отримали партію з більш ніж 2000 безпілотників українського виробництва. Генштаб розподілить та передасть дрони військовим на найгарячіші ділянки фронту. До партії увійшли пташки, виключно українського виробництва, підкреслив Федоров, серед них коптери та БПЛА літакового типу, розвідувальні камікадзе, багаторазові бомбери. Дрони допоможуть вражати ворожі позиції і техніку. Усі безпілотники закупили в межах державної програми, додав Федоров. Також він зазначив, що лише минулого тижня безпілотниками Сил оборони вражено 39 ворожих танків, 57 гармат, 34 броньовані машини, а також 307 опорних пунктів. Тобто бачимо, як ефективно працюють безпілотники на полі бою. Ну і важливо знати, що дійсно якраз і поповнюються запаси наших військових за рахунок державних замовлень. Що ж, далі якраз і будемо говорити про ситуацію на полі бою детальніше. Почнемо із Авдіївки. Командувач оперативно-стратегічного групування військ «Таврія» генерал Олександр Тарнавський сьогодні запевнив, що на Авдіївському напрямку Сили оборони міцно тримають свою оборону.
На Таврійському напрямку в цілому, який простягається фактично від Авдіївки і до західної точки Запоріжжя, ворог завдав загалом 8 авіаударів, провів 51 бойове зіткнення та здійснив майже 1000 артилерійських обстрілів, розповів Тарнавський. Послухаємо детальніше про ситуацію під Авдіївкою. Наші воїни стійко тримають оборону на Авдіївському напрямку. Загальні втрати ворога за останню добу склали 456 осіб. Один окупант здався у полон. Знищено 19 одиниць військової техніки. Ще 16 одиниць військової техніки ворога пошкоджено. За даними британської розвідки, протягом останнього тижня найбільш інтенсивні наземні бої точилися на трьох ділянках фронту, але жодна зі сторін не досягла прогресу. Разом з тим, під Авдіївкою на Донеччині росіяни несуть особливо важкі втрати, кажуть у власне британській розвідці. Там повідомляють, що бої точилися, зокрема, на Куп'янському напрямку, на лівому березі Дніпра, на Херсонщині, а також, зрозуміло, під Авдіївкою. Згідно з оцінкою західних посадовців, у боях довкола Авдіївки російські сили втрачають зараз від 500 до 1000 людей лише на один день. І найближчим часом змін тут очікувати не варто, за даними аналітиків Міністерства оборони Великої Британії. Жодна зі сторін не досягла суттєвого прогресу на жодній з цих ділянок. Росія продовжує нести особливо важкі втрати в районі Авдіївки. З настанням холодної зимової погоди на сході України суттєві зміни на лінії фронту в найближчій перспективі навряд чи очікуються. Натомість Американський інститут вивчення війни пише, що російські війська просунулися під Авдіївкою та біля Урожайного на Запоріжжі. Там, зокрема, посилаються на опубліковані 16 листопада кадри, які Американський інститут геолокував. І вони показують, що російські війська незначно, але просунулися в промисловій зоні на південний схід від Авдіївки. Також, власне, повідомляється про те, що російські війська 17 листопада продовжили наземні наступальні дії в районі кордону Донецької і Запорізької областей і підтвердили там наступ, як пишуть аналітики Американського інституту вивчення війни. І, зокрема, там стверджують, що російські війська просунулися на схід від Урожайного. У Генштабі України, до слова, повідомили, що російські війська провели невдалий штурм неподалік цієї ділянки фронту, але, власне, він був невдалий. Разом з тим, як повідомляють в Американському інституті вивчення війни, українські війська продовжили наступальні операції поблизу Бахмута і підтвердили свій наступ наступного дня. Геолокаційні кадри, опубліковані уже 17 листопада, тобто вчора, показують, що українські війська просувалися на південний схід від Південного, це населений пункт за 24 кілометри на південний захід від Бахмута. Також українські війська продовжили контрнаступальні дії на заході Запорізької області і, як пише Американський інститут вивчення війни, здійснили незначне, але підтверджене просування. Геолокаційні кадри показують, що українські сили незначно просунулися на південний захід від Роботиного, і в цілому розширюють там плацдарм на Токмакському напрямку. Також Американський інститут із посиланням на російські джерела пише, що українські війська продовжували наземні операції на східному, тобто лівому березі Херсонської області. І зазначається, що українські сили зберігають позиції в центрі Кринок. За, власне, даними, на які посилається Американський інститут вивчення війни, 16 листопада українські війська контролювали уже 10 квадратних кілометрів території під Кринками. Українські офіційні особи, до слова, повідомили, що російські сили зазнали втрат приблизно в одну бригаду відтоді, як українська армія почала наземну операцію на східному березі Херсонської області. Зазначається, що це сталося 17 жовтня, тобто це дата початку фактично цієї операції. І після того російські сили були змушені перекинути бойову силу з інших частин України до, власне, Херсонської області. Схоже, російські війська, як пише Американський інститут вивчення війни, власне, застосовують уроки, які були засвоєні в Запорізькій області, і зараз зводять багаторівневі зміцнення на лівому березі Дніпра.
У нашому генштабі визнали, що російські сили мають досить серйозну лінію укріплень у Херсонській області. А за даними експертів, окупанти на Херсонщині тримають оборону у складних бліндажах, які зводилися протягом кількох місяців. Російські війська також сильно замінували територію навколо Кринок. Це 30 кілометрів на схід фактично від Херсона і 2 кілометри від річки Дніпро. Там нині, як вже зрозуміло, отримують позиції українські сили. Окупанти не розміщують своїх сил на безпосередній лінії фронту на Східному березі, ймовірно, для того, аби захистити живу силу від ударів української артилерії та безпілотників, пише Американський інститут вивчення війни. Російське командування на Херсонському напрямку відмовилося ввести в бій додаткові сили 70-ї мотострілецької дивізії та 7-ї десантно-штурмової дивізії, воліючи натомість зберігати залишки цих формувань у ближніх тилових районах та другорядних ешелонах оборони. Російські війська у Херсонській області не створили суцільних видимих оборонних укріплень і, схоже, збудували глибоко розосереджену мережу окремих укріплень, що розташовані на відстані від лінії фронту. Однак, на думку аналітиків, окремі зміцнення, розташовані далеко від лінії зіткнення, можуть бути ефективними лише в тому випадку, якщо вони будуть залишатися прихованими. Осінні та зимові погодні умови можуть виявити деякі приховані позиції росіян. Українські військові, власне, в той же час продовжують бойову роботу на лівому березі Дніпра у Херсонській області. Ну і, як раніше повідомлялося, що наші захисники закріплюються на вказаній ділянці. І, власне, коментувала ситуацію на лівому березі Херсонщини сьогодні речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. Вона фактично розповіла про те, що дійсно ведеться бойова робота на лівому березі, і український успіх там розвивається. Разом з тим, Гуменюк зазначила, що є різниця між закріпилися і закріплюються. Власне, послухаємо детальніше. Це складна ділянка на нашому напрямку, і робота там триває, але вона не вся підлягає розголосу, навіть за умов, що якусь частину ми вже змогли оприлюднити. Є велика різниця у термінах «закріпилися» і «закріплюються». Ми продовжуємо бойову роботу, і підрозділи морської піхоти працюють потужно. Ворог намагається компенсувати успіхи ЗСУ, намагається маневрувати в умовах складної погоди. Ворог долучає до тактичної авіації ще й безпілотні атаки. Я зазначу, що напередодні наші військові фактично вже офіційно підтвердили закріплення на плацдармах на лівому березі Дніпра. Зокрема, як повідомляли на фейсбук-сторінці морської піхоти, українські військові провели серію успішних дій на лівому березі в Херсонській області, завдяки чому їм вдалося закріпитися на декількох плацдармах. Ну, як зазначали бійці, в результаті заздалегідь спланованих заходів Сили оборони України провели серію успішних атак на лівому березі річки Дніпро. Завдяки мужності та професійності українським морським піхотинцям у взаємодії з іншими підрозділами сил оборони вдалося закріпитися на декількох плацдармах, зазначали, власне, наші військові. Ну, але Наталія Гуменюк, коментуючи фактично цю заяву, говорить про те, що закріплюються ще поки, і говорити про те, що вже вдалося успішно це зробити, зарано. Так само Гуменюк додала, що ворог зараз намагається компенсувати успіхи наших Збройних сил, зокрема, використовує тактичну авіацію і дрони, намагається маневрувати в умовах складної погоди, типової, власне, для цієї пори року. Ну і ворог долучає до тактичної авіації ще й безпілотники. І фактично якраз сьогоднішня і нічна активність дронів типу «Шахет», а також активність FPV-дронів на цьому напрямку залишається досить великою, наголосила речниця оперативного командування «Південь». Ну, власне, така зараз ситуація на лівому березі Херсонщини. Далі ще розкажу про успіхи наших Збройних сил у враженні російської техніки саме на цій ділянці фронту. Збройні сили України знищили сонцепьок росіян на лівобережжі Херсонщини. Про таке повідомив Андрій Єрмак, керівник Офісу президента, і він виклав, власне, відео знищення техніки окупантів на своїй сторінці. І українські військові, як він пише, проводять успішні операції на лівобережжі Херсонщини.
Херсонщини, де закріпилися на кількох плацдармах. Зокрема, їм вдалося знищити російську важку вогнеметну систему «Сонцепьок». Тож, як написав Андрій Єрмак, на лівому березі Херсонської області був російський «Сонцепьок», а тепер немає. В ефірі зараз приєднується Роман Світан, військовий експерт, льотчик-інструктор і полковник запасу української армії. Пане Романе, вітаю вас. Доброго вечора. Вечір добрий. Бажаю всім здоров'я. Отже, про ситуацію на лівобережжі Херсонщини. Це зараз одна з ділянок фронту, де точаться дуже інтенсивні бої. Знову ж таки, як повідомляють той самий Американський інститут вивчення війни, напередодні наші військові з морської піхоти заявили, що вдалося, власне, уже закріпитися на кількох плацдармах. Водночас Наталія Гуменюк сьогодні, коментуючи ситуацію на лівобережжі, каже, що між закріпилися і закріплюються є велика різниця. Чи можете ви пояснити детальніше, що відбувається зараз на лівобережжі Херсонщини? Есть такое понятие тактический и оперативный плацдарм. Так, ребята сейчас наши на левом берегу организовали тактические так называемые плацдармы, которые мы можем в любой момент, мы их обороняем в режиме такой активной обороны. То есть там не зарываемся, не за капываемся, используем в основном такой принцип уйти от предполагаемой точки удара, переместиться, больше атакуем, чем, допустим, обороняемся. То есть в режиме атак на российские подразделения вытесняем их с некоторых позиций, корректируем артиллерийский огонь, основная задача. То есть постоянно идет передвижение без кондового, допустим, оборонительного рубежа. Да там, в принципе, и зарыться негде на левом берегу. Дело в том, что вода после взрыва россиянами Каховской ГЭС, она-то сошла уже, но верховодка осталась. Осталось грунтовые воды, они очень близко к поверхности земли. Там, в принципе, любое копание приводит к затоплению практически любого блиндажа или, допустим, того же укрепление. Потому мы пока на данный момент используем так называемые тактические приемы, вот разворачиваем тактические плацдармы. С них можно уйти в любой момент. То есть до сих пор мы на левом берегу в таком рейдовом режиме. У нас есть достаточное количество плавсредств, у нас есть достаточное количество легкой плавающей брони для того, чтобы если вдруг россияне все-таки сорвут, допустим, с Авдеевского направления несколько бригад или там корпус, армию перебросят на левый берег, мы могли бы уйти на правый и оставив на левом берегу серьезные минные поля, минные заграждения и дальше контролировать с помощью артиллерии. Вот это и есть тактические плацдармы. До оперативных нам нужно где-то еще дойти километров 15 от левого берега, уже закрепиться на более высоких рубежах. Там есть по некоторым позициям такие высоты, превышения, на которых уже можно будет закрепляться. Но для этого нужно понимание самой задачи, стратегической. То есть либо мы на левом берегу в рейдовом режиме и в любой момент будем просто уходить направо, либо мы начнем двигаться дальше. Нельзя зависать на левом берегу, допустим, и начинать закапываться, так как левый берег на данный момент он ущербный для нас. В любой момент, когда россияне примут решение, допустим, перебросить войска, они нас могут выдавить с левого берега на правый, и по большому счету не будет смысла тогда действовать, если нет задачи дальнейшего развития. Дальнейшее развитие либо движение в сторону Скадовска на Черноморское побережье, либо уже движение в сторону Армянска. То есть любой плацдарм в режиме оперативного, он создается для дальнейшей стратегической задачи.
Это вот та проблема, которая была у россиян на правом берегу. Они создали на правом берегу плацдарм, а задачу стратегическую выполнить не смогли. Движение на Одессу или на в сторону Приднестровья у них просто не получилось, не хватило сил, средств, и они зависли на правом берегу, в конце концов попали под удар наших войск. Мы там, это в прошлом году было, мы в прошлом году накопили достаточное количество резервов, в конце концов под ударами наших войск мы их сбросили, они ушли с правого берега на левый. Вот то, чтобы у нас такого не произошло, нам надо понимание дальнейшего движения. Дальнейшее движение зависит от количества сил, средств и резервов, которыми может пользоваться Генштаб, главнокомандующий. То есть все будет зависеть от его видения ситуации. И дальнейшее развитие сейчас по левому берегу как раз это и покажет. То есть если мы будем двигаться где-то до уровня 15 километров на восток. Сейчас мы где-то 3-8 километров от Днепра. Если продвинемся где-то до 10-15 километров на восток и начнем, уже инженерные войска начнут отстраивать понтонные переправы, дебаркадеры, допустим, по левому, по правому берегу, между ними запускать те же буксируемые баржи. У нас есть достаточное количество буксиров, в принципе, сцепки, понтоны мы можем также подготавливать. То есть если эти процессы уже начнутся, тогда понятно, что у нас достаточно сил, средств, и в принципе можно перебрасывать их на левый берег, перебрасывать тяжелую технику, артиллерию, зенитно-ракетные комплексы, и тогда уже развивать, опять же, не для захвата какого-то, допустим, оперативного режима, оперативного плацдарма, а именно с движением, с освобождением, дальнейшим движением в сторону Крыма. Ну, посмотрим, это в течение полутора-двух недель это будет понятно. Такие вопросы должны решаться вот до, как минимум, до серьезного уже периода дождей. Это лучше отстроить переправы как раз до дождей. А вот движение в дождь мы, в принципе, можем проводить по той, там довольно-таки такие интересные суглинки, то есть почва глинисто-песчаная, по ней очень хорошо идет гусеничная техника. По большому счету у нас без проблем мы можем двигаться в сторону Крыма и в осенне-зимний период. Угу. А що відбувається з російською обороною на лівобережжі Херсонщини? Зрозуміло, що якийсь час після підриву Каховської ГЕС у них не було можливості там визводити якісь укріплення і там, не знаю, рити окопи. Зараз вже в Генштабі наших Збройних сил визнали, що в Росії є досить серйозна лінія укріплень у Херсонській області. То наскільки вона відрізняється від того, що вони змогли звести, наприклад, на Запорізькому фронті? Ну, они возводили по левому берегу первую, вторую, третью линию обороны. Первая, она проходила вдоль, практически вдоль Днепра, вторая где-то на глубине 5-7 километров. А эти две линии обороны были смыты при подрыве Каховской гидроэлектростанции. А третью линию они уже сразу отстраивали, вот третья кондовая линия, где-то по дальности, ну, от 15 до 30 километров, грубо от Скадовска до Новой Каховки, если так посмотреть, общая третья линия обороны, она действительно такая серьезная, так же, как и Запорожская, это линия Суровикина, так называемая. То есть они ее уже отрывали, причем отрывали они примерно по границам, по высотам, по границам зеркала воды, планируя подрыв. То есть они уже планировали подрывы, прекрасно понимали, что первую, вторую линию обороны смоет, а вот третья, она как раз окаймляла это зеркало воды после разлива Каховского водохранилища внизу и выхода из берегов Днепра. Вот эта третья линия, она серьезная, она сейчас укрепляется россиянами. Мы до нее, конечно, еще не дошли, там еще довольно-таки еще раза в два. Мы сейчас где-то на 8 километрах, раза в два надо увеличивать до 15 километров контроль по левому берегу, чтобы в нее упереться, по крайней мере. То есть вот они ее отрыли. Отрывать или восстанавливать, они сразу после схода воды начали восстанавливать первую и вторую линию обороны, но смысла в этом нет никакого, еще раз повторюсь. Верховодка очень близко к поверхности, то есть грунтовые воды сразу затапливают практически любое более-менее серьезное фортификационное сооружение на левом берегу до высот, до линии разрыва. Поэтому до линии залива. То есть, по большому счету, вот эта третья линия обороны россиянами и будет использоваться на данный момент как такая отсечная линия. По крайней мере, как одна из
тех линий обороны, на которые они, в принципе, готовы были уже отойти чуть ли не неделю назад. Если помните, у россиян было даже уже в информационном поле такой посыл о переформатировании и отходе на лучшие рубежи. Так вот, это как раз и были третья линия, это и есть их лучшие рубежи, которые, на которые они, в принципе, отойдут, как только начнется, допустим, форсирование Днепра уже нашей тяжелой техникой или достаточным количеством легкобронированной плавающей техники. У нас она тоже есть, то есть часть наших машин, она может плавать, и, в принципе, больших инженерных сооружений не надо для того, чтобы справа на левый берег форсировать или перебросить определенное количество машин. А стосовно от російських сил, що з ними зараз відбувається на лівобережжі Херсонщини? От після оцих фейкових повідомлень, які пізніше спростовувала російська пропаганда, з'явилася інформація про те, що начебто навпаки додаткові сили вони докидають на лівобережжя Херсонщини. З іншого боку, от, наприклад, від власне Американського інституту вивчення війни також є інформація про те, що відмовляються вони там як мінімум дві дивізії докидувати на Херсонський напрямок. То що можна сказати про переміщення там зараз окупантів? Чи відбувається якийсь рух? Ну, у росіян і так, в принципі, розположення по лівому берегу, по Херсонському направленню, где-то от 50 до 70 тисяч воєнослужащих. Ну, це на глибину где-то дивізіонну, около 40-50 кілометрів від лінії фронту, тобто від лінії Дніпра. Вот вдоль практически всей линии, если смотреть от Кинбургской косы до того же Энергодара, то есть вот вдоль этой линии и на глубину 40-50 километров, это где-то дивизионная глубина, у них до 70 тысяч. Постоянно идет ротация, то есть там плюс-минус 5-7 тысяч двигается в движении, но вот на этой ширине где-то до 70 тысяч есть. Плотность, конечно, это маловато для удержания нескольких сотен километров фронта, практически нереально. Потому россияне пока на данный момент в режиме тоже такой активной обороны, я бы так сказал. То есть они, у них есть вот эти кондовые рубежи на третьей линии, но они пока еще между Днепром и третьей линией своей, у них движение идет без зарывания, но в таком в мобильном режиме, то есть на технике перемещаются достаточное количество военнослужащих, но они не могут организовать серьезный, так сказать, отпор нашим войскам на левом берегу. Вот не готова поверхность для того, чтобы так можно было серьезно зарыться. Ни им, ни нам. Потому у нас такой движение обоюдное, и россияне двигаются, ну, понятно, что мы передвигаемся по левому берегу. Нам просто удобнее, намного удобнее работать артиллерией. На правом берегу высокий правый берег, там стоят наши артиллерии. Во-первых, 155-й калибр дальше бьет, чем 152-й российский, где-то на 7-8 километров, то есть мы в контрбатарейке их побеждаем практически везде по левому берегу. Проблема у нас есть только с авиацией российской. Это КАБы, корректируемые авиабомбы, россияне там десятками буквально забрасывают и левый берег, и правый берег. А с ними мы пока еще не можем бороться, пока не появится достаточное или хотя бы один дальний зенитно-ракетный комплекс типа СМТ или того же Патриота. Вот тогда можно будет отогнать километров на 100 от Днепра российскую авиацию. А вот на данный момент наша авиация очень хорошо помогает нашим ребятам на левом берегу. И армейская, в том числе, там достаточное количество вертолетов, штурмовики, истребители. То есть, по большому счету, у нас уже авиация работает под прикрытием тех зенитно-ракетных комплексов, которые у нас есть. Они просто что не могут вот этих КАБы отогнать, самолеты с КАБами. Но на дальностях где-то до 50 километров зенитно-ракетные комплексы прикрывают наши самолеты, они помогают вооруженным силам на левом берегу. Ну а россияне, переброска у них была, у них и сейчас идет, только не с Донецкого фронта, они еще пока не снимали достаточное количество с Донецкого фронта, с любого там, и можно они с Авдеевки могут снять, с Бахмута могут снять, с Луганского направления могут снять, но пока еще не снимали. Идет переброска войск тех, которые
как-то формируются в России. То есть они через Ростов, Мариуполь движутся дальше на Бердянск, Бердянска на Мелитополь, и дальше идет движение либо в сторону Херсона, или в сторону той же Новой Каховки, Носкодовск в том числе. То есть они растягивают, увеличивают присутствие российских войск на левом берегу, но пока только за счет вот этих вновь сформированных частей, им еще до проф, так сказать, готовности, профессиональной готовности еще далеко, потому они пока вот их растягивают по этой линии фронта, ставя задачу оборонительную. Там наступательная задача, конечно, не получается, оборонительную, а нас они пытаются сдержать с помощью авиации и артиллерии, которая у них еще в достаточном количестве на левом берегу есть. Ну, де Наталія Гуменюк дійсно говорить про те, що тактична авіація – це велика проблема для наших військових там, і так само російські безпілотники. Якраз сьогодні з'явилася інформація про те, що російські військові вже застосували у війні проти України новий тип своїх безпілотників, який називається «Скальпель». Загалом повідомляється про те, що він там несе більше бойове навантаження, аніж той самий «Ланцет», і трохи швидший, на 10 км на годину, ніж, знову ж таки, «Ланцет». То чи можна сказати, що цей «Скальпель» – це, по суті, така удосконалена версія «Ланцета», і наскільки ці безпілотники небезпечні? Ну, примерно это общее, там несколько изделий, 51, изделия 52, 53, 54, практически это одна и та же база израильского Hero 400EC. Это израильский беспилотник, который россияне чуть модернизировали и дальше модернизируют, исходя из наличия той материальной базы и тех частей, механизмов, которые где-то смогут доставать. Не все они могут достать даже для ланцетов, потому приходится им креативить, и вот это такая креативность иногда приводит к скальпелям, и как угодно они там их называют, это не важно. То есть примерно это тот израильский 400EC, который практически работает на глубину где-то 40 километров его работа. Некоторые есть информация, что доходят под управлением или под, как минимум, с режимом ретрансляции до 70 километров. Но на такой дальности довольно-таки сложно управлять этими беспилотниками. Они несут примерно тот же самый заряд, как и все эти 4 изделия, примерно там плюс-минус 2-5 килограмм, не более того. Потому это, можно сказать, одно и то же изделие, которое чуть модернизируется под разные задачи. Противодействовать ему оптимальный вариант, конечно, это хорошая система радиоэлектронной борьбы. Этот механизм, он идет на прямом управлении, то есть постоянно связывается с оператором, либо напрямую, либо через ретранслятор. Потому если будет хорошая система РЭП, которая либо перехватит управление, либо просто создаст серьезный белый шум и перекроет все каналы связи для этого изделия. Оно либо пойдет тогда в горизонте, пока не закончится определенный заряд, либо просто упадет на землю. Там есть механизм подрыва и самоподрыва, то есть по большому счету уничтожение. Вот это оптимально. Почему и генерал Залужный неоднократно об этом говорил, нужны, да и не только, все военно-политическое руководство об этом понимает, нужны хорошие системы РЭП, радиоэлектронной борьбы, чтобы все управляемые беспилотники, мы могли бы тушить их еще на линии фронта. Но сама по себе система РЭП, она ущербна в смысле том, что это хорошая цель уже для ракет противорадиолокационных, так называемых, потому что сама любая система РЭП, она светится в радиодиапазоне, как новогодняя елка, потому это расходный материал, то есть эти системы не будут уничтожаться, нужно просто поставить на поток производства, может быть, недорогих, но таких в большом количестве производимых систем РЭП, которые мы могли бы их использовать. Плюс, конечно, по беспилотникам неплохо работают и наши мобильные группы, зенитки. Вот сейчас наконец-то поставили задачу, и мы уже видим достаточное количество ЗУ-23-2. Это зенитная установка, очень хорошо работает по беспилотникам любого типа, начиная от ланцетов и заканчивая теми же шахедами. Хороший специалист на серьезных дальностях, больше
в районе 2 км может, в принципе, отминусовать любой летательный аппарат. То есть там довольно-таки серьезная убойная сила и довольно-таки дешевый заряд, дешевые снаряды. То есть есть механизмы, я думаю, мы эти вопросы решим. Почули вас. Дуже дякуємо, пане Романе, що долучили сьогодні до нашого ефіру. Друзі, нагадаю, Роман Цвітан, військовий експерт, льотчик-інструктор і полковник запасу нашої армії, був на зв'язку. І зовсім коротко нагадаю, що триває збір на сайті фонду 24 каналу. Будь ласка, долучайтесь. Зараз потрібен позашляховик Toyota для наших прикордонників. Бачите зараз QR-код на своїх екранах. Тому, будь ласка, будь-якою комфортною для вас сумою долучіться. Загалом потрібно 300 тисяч гривень. Зараз є уже майже половина. Буду вам дуже вдячна за ваш сьогоднішній внесок і так само спасибі за вашу увагу. Зараз не тривала пауза, після чого ми повертаємось, тому залишайтесь разом із 24-м.